Взагалі, ми звикли всі симптоми, всі захворювання прямої кишки називати словом геморой. Але насправді їх існує досить велика кількість різних захворювань, і встановити правильний діагноз може тільки лікар при огляді. І треба сказати, що різні стадії потребують різного підходу до лікування. Так, наприклад, на ранніх стадіях достатньо іноді змінити спосіб життя, додати якийсь рух, може, в житті, використовувати таблетки, мазі, свічки, і цього вже буде достатньо, да, для того, щоб вирішити питання. На більш різних стадіях, таких, починаючи вже з другої стадії, зазвичай вже потрібна якась хірургічна допомога, малоінвазивна та високоефективна хірургія. Ми володіємо такими методиками, як латексне лігування, лазерна хірургія, видалення за допомогою радіохвильового ножа. Починаючи з третьої стадії, можемо використовувати такі операції, як Хлярар або операція Лонга. Четверта потребує вже видалення за допомогою апарату Лігашур, біозварювальної технології. Якщо людина приходить раніше, звертається за допомогою, то лікування буде відбуватися в більш комфортних, зручних умовах і не буде потребувати такого радикального якогось вирішення. Тобто можна буде вирішувати проблеми з меншою дискомфортом та болю і більш ефективно, більш швидко. Якщо у вас є такі симптоми, як виділення крові, якщо є дискомфорт у ділянці заднього проходу, або є якісь болі, то вам, звичайно, треба прийти до лікаря-проктолога, обстежитись, щоб не пропустити якихось поганих, важких захворювань і призначити правильне лікування, обрати вірну тактику.